Відключення вуличного освітлення через руйнування росіянам енергетичної інфраструктури впливає на ситуацію на дорогах українських міст. За словами речника патрульної поліції Сумської області, на даний момент в обласному центрі зменшився потік машин на дорогах, тому і зменшилась кількість ДТП. Але водночас збільшилась кількість загиблих пішоходів. Скоро до темряви додасться ще й ожеледиця, тому людям потрібно бути максимально обережними. Одягайте світловідбивачі, жилети та стрічки, вмикайте ліхтарики, наголосив Олег Сологубов. Якщо проводити аналітику з попереднім роком, то в 2021 році на 160 дорожньо-транспортних пригод було більше, однак загиблих було менше та травмованих також було більше. Якщо ми проговоримо про пішоходів, то з початку року на території обласного центру трапилась 51 дорожньо-транспортна пригода з пішоходами, в яких 4 людини загинуло та близько 50 людей отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Це свідчить про те, що загальна кількість загиблих 7 в обласному центрі, і половина з них – це пішоходи. Тобто людям треба замислитись над тим, як вони переходять дорогу, а в свою чергу водіям потрібно бути більш уважним, проїжджаючи пішохідні переходи, а також місця масового скупчення людей, де люди можуть вибігти на проїжджу частину та в подальшому потрапити під колеса автомобіля. Наразі в обласному центрі відключене вуличне освітлення вночі, тому пішоходи повинні вмикати ліхтарики на телефонах або мати з собою ліхтарики, використовувати світловідбиваючі елементи, як це передбачено правилами дорожнього руху, на своєму одязі або там сумках чи портфелях, які вони носять. Вони можуть також використовувати і світловідбиваючі жилети.